Всім привіт! З вами Арсеній. І сьогодні у нас 7 серія Food 17 Draft. Ми починаємо. Вибираємо тактику. Ми виберемо 5-3-2. Тепер вибираємо капітана. Ми будемо збирати іспанську ла-лігу, тому ми виберемо Рамоса. Вибираємо нападників. Тут нікого немає з іспанської ла-ліги, тому ми виберемо Санчеса. Вибираємо другого нападника. Виберемо Мурату. Тепер вибираємо центральних півзахисників. Виберемо Маріо Суареса. Петроса. І ми виберемо легенду. Змінимо трохи позиції. Тепер вибираємо гравця на цій позиції. Виберемо Легіон. На цю позицію ми виберемо Каравахаля. Тепер вибираємо центральних захисників. Виберемо Хіменеса. І виберемо Мустафі. Тепер вибираємо голкіпера. Виберемо п'ятого. Вибираємо тепер запасних гравців. Виберемо Наваса і поставимо його замість п'ятого. Для кращої зіграності. Вибираємо далі. Виберемо Лама. Тут ми виберемо Сачіо і поставимо його замість Мустафі. Тепер у нас зіграність 95. Виберемо Азара. Виберемо Рауль Гарсія. Поставимо його, поки що залишимо його на заміну. Виберемо Нолідо. Виберемо Фекір. Вибираємо резервних гравців. Тут нам випадає срібний гравець, тому ми виберемо Брукнет. Ми виберемо Ховарда. Ми виберемо легенду Гатузо і поставимо його ось тут. Виберемо Яго Алвеша. І виберемо Маріо Гаспара. Поставимо ось так. Або так залишимо і поставимо легенду ось тут. 94 буде. Залишимо легенду ось тут. Тепер зробимо кращий рейтинг. Поставимо кращих гравців до головного складу. Закінчуємо. У нас вийшов Food Draft Rating 180. 7 гравців з Іспанії, 11 гравців з Ла Ліги, 4 гравців з Реалу. Граємо матчі. Починаємо. Перший матч у нас проти Вольфсбурга. Ми забиваємо 1-0. Ми пропускаємо в кінці матчу 3 голи, тому ми програємо з рахунком 1-3. Ми сьогодні виграли 2 срібних пачки і 1 золоту. Спочатку відкриємо срібні. Нам випадає Рауль Гарсія 74, Текін 74, Айоб 74, Руднис 73, Лінес 73, Джоао Педро 73. Зберігаємо, відкриваємо другу золоту пачку.
Габріель 74, Бакогу 74, Косанович 74, Дуглас 73, Мартінес 73, Белл 73. Зберігаємо, відкриваємо золоту пачку. Нам випадає Салах 82 з карточкою скелета. Фернандо Торес 81, Данте 80, Арангіс 79, Матрі 78, Вагнер Лове 78. Зберігаємо, відкриваємо, подивимось, хто у нас переміг. І у нас переміг Сток Сіті за рахунком 3-2. Вводимо. Тепер будуємо наш склад. Вибираємо нападників. Виберемо Неказета. І виберемо Лікніч. Вибираємо гравця на цю позицію. Це буде Бен Арфа. Лівого півзахисника зробимо Соном. Правий півзахисник у нас буде Курежма. Центральний півзахисник у нас буде Гундоган. І в нас буде Бонавентура. Тепер виберемо центральних захисників. Виберемо Кранквіста, ми виберемо Капрала і Полознічка. Тепер вибираємо голкіпера. Голкіпером у нас буде Дюріс. Ось такий у нас получився Фут 17 Драфт 7 серія. Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім па-па!